Вони дарують солодкі емоції та смачненьке до чаю. Вони не художники, але вправно малюють – шоколадом та кремом. 3 травня професійне свято відзначають українські кондитери. Кондитер співзвучний із італійським «кандієре», що буквально означає «варити в цукрі». Наш наступний сюжет – про дніпровську кондитерку Дар'ю Іванову. Це історія про дівчину, яка працювала в офісі, але все життя марила кондитерською справою. Заробляти тістечками та тортами дівчина почала 2 роки тому. Про солодкий шлях наша Ольга Величко розкаже. У невеличкій квартирі просто на кухні вона створює солодкі шедеври. Корзинки з кремом, тістечка, горішки, трубочки і, звичайно, торти. Смаколики на будь-який смак. Капкейки, мафіни, тарти. Усе це – новомодні десерти. Сьогодні готуємо фісташковий бенто-тортик. Ще один тренд у кондитерці. Ми будемо взбивати яйця разом з сахарним піском. Це ми робимо для того, щоб у нас бісквіт був воздушним. Такі торти яскраві, з веселими написами та малюнками. Наш буде з вишневою начинкою та крем-чізом. Тут буде фісташковий бісквіт на натуральній пасті. Він такого приємного відтінку, з таким послевкусом легким. Доки тісто замішується, Дар'я ділиться бестселер серед замовлень – медовик. Та і їй він смакує найбільше. Дуже ніжні, там тоненькі коржі, дуже велика слоїстість, і він прям взагалі конфетка. За словами Дар'ї, кондитери поділяються на 2 категорії. Одні солодке не люблять, а отримують задоволення від процесу приготування. Інші – і випікати люблять, і смакувати. Дівчина каже, останнє якраз про неї. І попри постійні солодощі і перед очима, і в раціоні, дівчина в чудовій спортивній формі. Це таке, утром по утрам бігати. А поки бісквіт випікається, черга начинки. Розтоплюємо замерзлу вишню разом із цукром та кукурудзяним крохмалем до консистенції густого джему. Шкода, що камера не передає пряний аромат, який миттєво заполонив кухню. Це зараз у Дар'ї сотні різновидів тортів, а від свого першого, згадує, була не дуже в захваті. Торт вийшов, в принципі, вкусний. Я його так сфотографувала, але мені якось не вистачало від нього якогось візуалу, такого, щоб він прям красивий. Я просто дивилася у інших кондитерів, у них така красота, а у мене такий скудненький домашній тортик. Тоді й вирішила поринути в солодке життя з головою. Почала відвідувати кондитерські курси та фуд-фотомарафони. І коли набила руку, наважилась пекти на продаж. При цьому встигала поєднувати улюблене хобі з основною роботою в офісі. Я могла печь до 4 утра, вставати в 6 утра, і на 9 на роботу, 8 з роботи, і обратно по нове. На роботі я думаю, що мені треба закупити, де що заказати, чого не вистачає. Та все одно кондитерська справа взяла гору. І дівчина порвала з нудним офісом. Коли почалася війна, здавалося, що замовлень поменше, розповідає дівчина. А ні, клієнтів навпаки додалося. Знайшли ласощі Дар'ї навіть переселенці. З новою реальністю прийшли й нові ідеї. Тепер в асортименті Дар'ї десерти у синьо-жовтих кольорах. Дар'я розповідає, які тільки забаганки не виконувала. Згадує, найскладніші. Найскладніше – це у мене був дитячий двох'ярусний торт з фігурками, з велюровим покриттям. Там багато технік, багато всього. І плюс начинка дуже така складна, але торт найінтересніший. І торт пень, який був теж, там, якби, робота з шоколадом. Там треба було зробити всі ці хлястики, такі, як у пня, мох. Ну, от мужчині вирішили заказати торт пень на день рождения, на юбілей. Ні, ну, він прикольний, він не грустний, якби, там, якийсь. Дівчина поки пече на кухні, але мріє про власну затишну кондитерську. Це те, чим я, не знаю, дишу, живу, мене це успокоює, мені це подобається. От у нас там здесь ситуація зараз не дуже, я пеку, я забуваю обо всьому, я в своєму світі. І найцікавіший етап – декорування. Наш бентотортик у патріотичних тонах. Кондитерка каже, своє професійне свято зустріне зі шматочком улюбленого медовика. А всім кондитерам-початківцям бажає вірити в себе. І додає, ніщо так не надихає, як дяка задоволених клієнтів. І я, коли це читаю, це так приємно, навіть якщо у тебе такий складний день, тобі людей потім раз приходить відзив, і ти читаєш, думаєш, боже, ну яка прелість. Ну, від прямо воно ж не віриться, воно прям якісь, не знаю, крилля додають. Відкритий вітає кондитерів із професійним святом. Бажаємо всім миру та перемоги. Наш тортик готов, і все буде Україна. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».